В нашому місті розпочато реалізацію проєкту Європейського Союзу про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В рамках нового проєкту реалізовуватимуться ініціативи організацій місцевих громад, спрямованих на проведення капітального ремонту та підвищення енергоефективності багатоквартирних житлових будинків, раціонального використання ресурсів, впровадження інноваційних технологій та підвищення обізнаності населення. На зустріч були запрошені представники комунальної галузі, члени ОСББ та усі, кого може зацікавити новий проєкт. Суть даного проєкту спрямована в першу чергу на підтримку термомодернізації або енергозбереження, це в першу чергу. І друге, ну от вже зараз випливає в рамках проєкту, це підтримка і створення ОСББ. Механізм має такий приблизно вигляд, що найближчим часом, от сьогодні, по результатам сьогоднішньої нашої зустрічі, ми створимо координаційну раду, куди максимально постараємося залучити представників ОСББ. Після ця координаційна рада має напрацювати механізм відбору проєктів. Якщо це буде декілька проєктів, тому що ліміт на цей рік, як ми вже поспілкувалися з Оксаною, по місту сьогодні 4 проєкти має бути до кінця року реалізовано вже в існуючих ОСББ. В рамках цієї угоди передбачається так, що 50% дає про ООН і 50% має інша сторона бути. Інша сторона – це є міська рада, це є ОСББ. Закликаю до активної роботи, щоб ми максимально попрацювали і використали кошти, які сьогодні дають грантодавці, в першу чергу для самих себе, для ОСББ я маю на увазі. Проект реалізовується в 12 областях України. В новій програмі беруть участь 24 міста. З Житомирської області було обрано Коростень та Новоград-Волинський. Основною функцією проекту є допомога ОСББ в організації та проведенні часткового капітального ремонту конструктивних елементів або ж інженерних систем багатоквартирного будинку, підвищення енергоефективності. Яких результатів було досягнуто в Житомирській області, де проект працював раніше, розповіла консультант-експерт проекту про ООН в Житомирській області Оксана Краплич. Було реалізовано 28 мікропроєктів для сільських громад. Охорона здоров'я, енергозбереження школи, садочки, тобто заміна вікон, дверей, покрівлі і вуличне освітлення. Також проєкт не працює самостійно без громади. Тобто він не може прийти в громаду і сказати, ось вам гроші, а ви робіть. Такого ніколи не буде. Громада для цього повинна зробити свої зусилля. Наступне – це як використовувалися кошти, яка була консолідація. Місцевий бюджет, проєкт розвитку ООН і обов'язково внесок громади. Чому потрібно ці два дофінансування? Тому що нам виникало питання, що прийшли іноземні кошти, які хочуть скупити в нас землі. Для цього має долучатися сама громада. І так само з місцевого бюджету, тому що фінансується в нашому випадку в програмі розвитку ООН, спрямований на розвиток ОСББ, це 50%, 45% і 5%. Мікропроекти можуть бути різних типів та видів робіт. Це капітальні ремонти дахів, ремонт фасадів, утеплення, ремонт під'їздів, сходових клітин, заміна вікон, дверей місць загального користування, ремонт підвалів, заміна водопостачання, каналізації, опалення, заміна елементів системи електропостачання, освітлення, ремонт ліфтів. Одним з умов фінансування є те, що грантодавець не може дати більше, ніж 12 тисяч євро. Сьогоднішня зустріч була ознайомчою, діючі кроки ще попереду. Результати проєкту Європейського Союзу про ООН в Коростені можна буде говорити згодом. А взагалом проєкт працюватиме до 2017 року.